За миті фактах, президента на виборах 25 травня оберемо на 5 років. Конституційний суд постановив. У Раді година запитань до уряду. Звітували про соціальне забезпечення українців та куди пішли гроші, зібрані на армію. Пряме включення. У фактах, останні події з Донеччини, де триває антитерористична операція. Негода в Україні, без струму майже 200 населених пунктів, не більше на заході. «Динамо» вперше за останні 7 років виграло Кубок України з футболу. У фіналі переграли головного суперника – Донецький «Шахтар». «12:45» в ефірі «Факти» про головні події в Україні та світі. Вітаю. 25 травня українці оберуть президента на 5 років. Сьогодні Конституційний суд України оприлюднив офіційне рішення з цього питання. Голова Конституційного суду повідомив, президент України як на позачергових, так і на чергових виборах обирається на один і той самий термін. У кінці квітня 101 народний депутат, у тому числі і лідер фракції «Удар» Віталій Кличко, звернулися у Конституційний суд з проханням дати офіційне тлумачення статей основного закону. П'ятирічний строк – єдиний конституційно встановлений строк, на який обирається президент України. Цей строк однаковою мірою поширюється як на президента України, обраного на чергових виборах, так і на президента України, обраного на позачергових виборах. У Верховній Раді сьогодні година запитань до уряду. Серед головних тем, які парламентарі обговорили з урядовцями та заслухали їхні звіти, це соціальне забезпечення жителів Луганщини, Донеччини та Криму та ситуація із соцвиплатами по країні загалом. Міністерство оборони України прозвітувало, куди пішли гроші, зібрані українцями для армії та виділені Кабінетом міністрів. Також обговорили у парламенті ситуацію із роботою Нацбанку на Донеччині. Наш кореспондент Василь Сафінюк розповість про все детальніше. Василю, я вас вітаю. Вітаю, Настя. Сьогодні у Верховній Раді дещо незвичний день уряду, адже, за словами спікера, міністри всі поїхали у Вінницю, де проведуть виїзне засідання. Сюди ж прийшли їхні перші заступники. Із міністрів була лише Людмила Денисова. Власне, керівник соціальної політики розповіла про ситуацію з зарплатами та пенсією і соціальними виплатами. За її словами, цього місяця пенсії виплатили на 65%, допомога на дітей – 93%, борги з зарплати зараз складають понад 1 мільярд гривень. Також профільний міністр пояснила, власне, як отримують пенсії у тимчасово окупованому Криму. За словами Людмили Денисової, з Криму вже виїхало 2025 пенсіонерів і 1244 сім'ї з дітьми, які вчасно отримують всі допомоги і виплати на материковій Україні. А от для тих громадян України, які залишились на півострові, щоб отримувати пенсію, потрібно буде приїжджати на материкову Україну і написати відповідну заяву. Пропоную послухати пояснення профільного міністра. Для цього потрібно людину приїхати в Херсонській області і звернутися з відповідним заявленням, що він хоче отримати пенсію в такому-то відділенні пошти на материковій частині або через банківський рахунок. Проблеми із виплатами зарплат та пенсій та різноманітних соціальних допомог вже виникли на Донбасі. Так, на Луганщині пенсії профінансовані майже на 70%, але їх важко донести до людей через дії бойовиків. Ще складніша ситуація на Донеччині. Там напередодні сепаратисти погрожували зброєю, вимагали від обласного відділення НБУ гроші, інакше обіцяли зачистити відділення. Також вони систематично починають нападати на машини із інкасаторами та на банкомати. Нацбанк вчора навіть призупинив систему електронних платежів, однак сьогодні зранку, за словами першого заступника голови НБУ, платіжна система знову запрацювала. Через дії терористів державне казначейство опинилось під загрозою невиплат навіть захищених статей бюджету, власне, таких як пенсії, зарплата, допомога на дітей, пояснила Тетяна Слюс, голова Держказначейства. І також назвала ось такі цифри. За словами голови Держказначейства, під загрозою виплати зарплата шахтарям 215 мільйонів гривень, пенсії 194 мільйони гривень і допомога на дітей, ліки та харчі 150 мільйонів гривень. І це лише у Донецькій області. Пропоную послухати пряму мову. Станом на сьогодні було більше 20 нападів на структурні підрозділи банків, більше пошкоджено або зруйновано більше 100 банкоматів, і таким чином банкам спричинені збитки
на суму більше 13 мільйонів гривень. Я звертаюся до представників так званої Донецької Народної Республіки. Перестаньте тероризувати населення Донбасу. Дайте можливість соціально незахищеним верствам населення своєчасно отримувати пенсії, заробітні плати і виплати на дітей. Також головне у цій ситуації, як говорили депутати, власне, і урядовці з ними погоджувалися, аби донести правдиву інформацію до людей, щоб люди розуміли, що це не з вини Національного банку чи державного казначейства вони не отримують зарплати і пенсії, а це з вини терористів і сепаратистів, які погрожують відділенням фінустанов. Також урядовці сьогодні розповіли, куди витратили гроші, які люди пожертвували на українську армію, а також які виділила Верховна Рада ще наприкінці березня. Так, такі цифри навели. І 4,6 мільярда гривень, 1,5 мільярда гривень пішли на ремонт та відновлення озброєння, 1,5 мільярда на паливо і мастила. Решту грошей так розподілили. 656 мільйонів на зарплати військовим, 612 мільйонів на закупівлю озброєння та техніки, 145 на речове майно, 89 мільйонів на харчування, 71 мільйон на зв'язок. Також пояснив заступник міністра оборони, куди пішли гроші, які пожертвували люди. Так, із 122 мільйонів 115 пішло на матеріально-технічне забезпечення. Це, зокрема, на нові шоломи, бронежилети, взуття для військових, а 7 мільйонів пішло на медикаменти. А Олександр Турчинов у своєму виступі наголосив, що дуже сподівається, що жителі Донецької та Луганської областей допоможуть військовим та силовикам завершити антитерористичну операцію. Пропоную послухати, що саме сказав Турчинов. Ці терористичні, сепаратистичні дії б'ють саме по нашим громадянам. І я звертаюся до мешканців Донецької, Луганської області. Треба підтримати проведення антитерористичної операції і разом покінчити і з терористами, і з сепаратистами, і в Донецькій, Луганських областях. Засідання Верховної Ради у ці хвилини продовжується. Урядовці вже пішли. Щоправда, у самій залі навіть менше сотні депутатів залишилось. У порядку денному 5 запитань, але вони лише їх обговорюють, адже зрозуміло, що щоб голосувати і ухвалювати рішення, не вистачає голосів. Настю. Дякую, Василю. Василь Сафінюк, наш кореспондент з парламенту. У фактах останні новини зі Сходу, де триває антитерористична операція. Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук заявив, до кордонів з Україною підтягуються російські війська. Напередодні ввечері було тривожно біля Маріуполя. Тут терористи обстріляли блокпост Національної гвардії. Оксана Худицька. Далі. До кордону з Україною підтягуються російські війська. Таку інформацію отримала група «Інформаційний спротив». Агресори увійшли в 100-кілометрову зону, повідомляє координатор групи Дмитро Тимчук. За нашими даними, командири російських частин отримали вказівку перебувати в готовності до проведення операцій на території України. Їх агресори називають миротворчими. Гаряче нині було довкола Маріуполя. Тут обстріляли блокпости. Під кулі терористів потрапили силовики та журналісти. На щастя, ніхто не постраждав. Телевізійники власним тілом прикрив боєць Нацгвардії. Перестрілка почалась о 10-й вечора і тривала 15 хвилин. Хоча місто поволі почало повертатись до мирного і спокійного життя. Саме з його боку і стріляли. Добровольчий батальйон «Донбас» відбив атаку терористів у Великоновосільському районі. Про це повідомив його керівник Семен Семенченко. Він заспокоює місцеве населення. Тепер тут доволі безпечно, адже народна дружина прийшла на допомогу міліції. Спільними зусиллями вже було відбито напад екстремістів, які з'явилися в районі, коли дізнались про його звільнення від сепаратистів. Частина нападників утекла, але інших українських хлопців ізолювали. Терористи прибули на 7 автобусах і кількох машинах. Після короткого зіткнення ніхто з представників батальйону не постраждав. Декілька екстремістів поранено своєю ж гранатою. Представник добровольчого батальйону проукраїнських активістів «Донбас» звернувся до людей і закликав стати на захист своєї землі. Якщо ми цього не зробимо, за нас це не зробить ніхто. І ми завтра проснемося в іншій країні. Вместе побідемо. Слава Україні! Під Слов'янськом бойовики тричі намагались розбити групу українських силовиків. Вони влаштували набіги і обстрілювали бійців АТО. Біля телевежі від екстремістів знову відстрілювались десантники Збройних сил України. Бандити відступили. Напередодні наші облаштували ще 2 пости у самому місті. Біля селища Семенівка також був напад на блокпост. Ніхто не постраждав. А мешканці спаленого екстремістами будинку та майстерні розказали, за що залишилось просто неба. Вони дали набрати води українським хлопцям-воякам. Так спалили цех по переработке дерева за то, что украинская армия
сьогодні дали набрати води. Ребята просто набрали води. Пошкоджений також ще один будинок під Слов'янськом. Його мешканці – літні люди, живі і здорові. Спала, коли рухнула, я там вийшов. Ну, я кажу, вже привикаєш. Грохочете. А потім рухнула. І тишина, думаю, що таке, а потім слухаєте, сусіди бігуть. За межами Слов'янська українські війська контролюють кілька пропускних пунктів. Ми осуществляємо контроль автомобілів з цілею пошуку оружия, а також захищаємо наших громадян, громадян України, всіх громадян України від посягательств на їхню свободу і їхню життя. Через дії сепаратистів Нацбанк призупинив роботу свого управління в Донецькій області. Бойовики вимагали значну суму грошей, тож співробітників довелось евакуювати. Банківські розрахунки на території області призупинено. Інкасаторське авто з грошима захопили. Тут було 1,5 мільйона гривень для виплати зарплат донецьким бюджетникам та шахтарям. Через екстремістів постраждає понад 3 тисячі шахтарів, медиків та вчителів міста. Оксана Худицька, Ксенія Міляєва, факти ICTV. Самопроголошені очільники Криму граються з вогнем. Напередодні 70-ї річниці депортації кримських татар на півострові заборонили масові заходи аж до 6 червня. Указ незаконної влади, розміщений на її сторінці у соцмережі, заборону пояснюють ситуацію на південному сході України. Сьогодні о 16-й годині Меджліс кримськотатарського народу терміново збереться на засідання. Нагадаю, у Сімферополі 18 травня мали провести загальнокримський траурний мітинг до дня депортації, виключно під національними кримсько-татарськими прапорами. Від учора у Криму з'явилися десятки поліцейських автозаків та БТРів. Ще вчора це питання детально обговорювалося, вирішили пускати на зібрання тільки через рамки металодетекторів. При цьому людям не можна брати на мітинг навіть воду. Та від сьогодні вже введена повна заборона на будь-які мітинги. Мешканцям Луганської та Донецької області Верховна Рада обіцяє організувати безпечне волевиявлення. Для цього внесли зміни до закону про вибори. Тепер окружна виборча комісія може бути винесена за межі округу. Передати списки виборців до дільничих комісій можна пізніше. Також виборці отримують запрошення на голосування не за 12, як раніше, а за 7 днів до перегонів. Місцева влада має сприяти комісіям у реалізації їх повноважень, забезпечити приміщенням, охороняти, надавати транспорт та техніку. Не пізніше ніж за 10 днів до виборів міліція має забезпечити цілодобову охорону окружкомів та органів ведення Держреєстру виборців на прохання ЦВК. Перевозити бюлетені будуть під наглядом міліції або Служби безпеки України. При підготовці до виборів не обходиться без курйозів. Напередодні Одеська обласна організація комітету виборців заявила, що у звичайній квартирі офіційно зареєстрований 81 виборець. Як стільки людей може проживати разом, важко зрозуміти, тому це може бути спроба фальсифікації. Обласний комітет виборців обіцяє ситуацію з'ясувати. Негода вирувала напередодні в Україні поблизу села Сарни Черкаської області. Буревій зніс на узбіччя автобус з людьми. Постраждало 7 пасажирів, 5 в лікарні. Автобус відлетів на 27 метрів. Сила вітру сягала 22 метрів на секунду. На Львівщині вода залила 500 осель у 3 районах – Самбірському, Старосамбірському та Дрогобицькому. Людей евакуйовують рятувальники. Напередодні за добу тут випала місячна норма опадів. Сильний вітер позривав шифер, поламав дерева. Затоп 4 дороги місцевого значення. Через сходження селевого потоку на трасі Київ-Чоп на годину було призупинено рух. Підтоплені кілька будинків та присадибних ділянок і на Івано-Франківщині. В одному районі рятувальники укріплюють дамбу. Зростає рівень води у річках Закарпаття. Від негоди там постраждав чоловік. У селі Глозянське він ремонтував дах і вітер зніс його з висоти. Зі струсом головного мозку та черепно-мозковою травмою чоловік у лікарні. Загалом у Київській, Львівській, Закарпатській, Житомирській, Кіровоградській та Черкаській областях знеструмлено 189 населених пунктів. Пасажири здебільш отримали забої голови, переломи. 7 з них було направлено до центральної районної лікарні. 2 після того, як їм було надано первинну медичну допомогу, від госпіталізації відмовились. Сильний поривчастий вітер зривав шифер з дахів житлових будинків, а також об'єктів соціально-культурного призначення. 5 громадян отримали травми.
Україна робить впевнені кроки на шляху реформування держави. Наразі головне провести чесні та демократичні президентські вибори. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на зустрічі з очільником українського МЗС Андрієм Дещицею. Міністри підписали план стратегічного партнерства між країнами на найближчі роки. Вже незабаром після дострокових виборів, сподівається Сікорський, Україна зможе підписати решту угоди про асоціацію з ЄС. Польський міністр привітав проведення перших реформ, необхідних, зокрема, для запровадження безвізового режиму із Євросоюзом. І висловив сподівання, що візові обмеження скасують вже до середини наступного року. Міністр закордонних справ України Андрій Дещиця подякував Польщі за підтримку, зокрема, у царині безпеки та з питань впровадження Женевських домовленостей. Україні зараз нелегко, бо вам треба не лише захищати свою країну, а й проводити важливі реформи. Польща пройшла етап реформування у 90-х. Якщо ми змогли, то і ви зможете. Україна буде відноситися до Польщі як не тільки до свого сусіда, але як до важливого партнера європейського, з боку Європейського Союзу, і партнера, який для нас є своєрідним дороговказом для майбутнього. Сьогодні до Києва прибув комісар ЄС з питань розширення та політики сусідства Штефан Фіола. Головне питання – реформи. Насамперед комісар зустрівся із представниками громадянського суспільства. Фіола розуміє їхнє прагнення до позитивних змін, але при цьому відзначив, що у непростій ситуації на Сході робити кроки вперед дуже важко. Проте вони вкрай потрібні. Також сьогодні Фіола має зустрітися із виконувачем обов'язків президента України Олександром Турчиновим, з прем'єром Арсенієм Яценюком, а також із керівниками Меджлісу кримсько-татарського народу. Він також візьме участь у заходах, присвячених пам'яті жертв депортації кримських татар 44-го року. Фіола закликав усі сторони конфлікту до діалогу. Нам потрібна така структура влади в Україні, при якій можна вести діалог від усієї країни, а не лише від її частини. І потрібно не тільки говорити, потрібно діяти. За останній місяць в Україні є прогрес із дотриманням прав людини, але ситуація і надалі напружена, особливо на Сході. Про це сьогодні у Києві доповів помічник генерального секретаря ООН Іван Шимонович. В Україні з березня працює моніторингова група із 32 експертів і щомісяця звітує. Цього разу окрему увагу присвятили порушенню прав людини, зокрема кримських татар в окупованому Росією Криму. Йшлося і про незаконність так званих референдумів у Донецькій та Луганській областях та необхідність відновлення ладу у цих регіонах. Мирні зібрання слід поважати, згідно із міжнародним законодавством, кажуть представники ООН. Однак те, що відбувається на Сході України, не є мирним вираженням протесту або проявом свободи слова та зібрань. Будь-яке подальше озброєння протестувальників та перетворення їх на групи бойовиків слід негайно зупинити. Вже озброєні угрупування рішуче роззброїти. Всі, хто має вплив на ці формування, повинен використати його конструктивно для запобігання подальшому насильству. Якщо ж ні, то саме вони будуть відповідальні за трагічні наслідки. Допомоги у державі сьогодні просили хворі на легеневу гіпертензію. В Україні таких пацієнтів 80, захворювання дуже рідкісне – 5 на мільйон. Аби привернути увагу чиновників, пацієнти під Кабміном провели флешмоб. Членам уряду, які йшли на роботу, пропонували на 3 хвилини вдягнути кульок на голову та спробувати відчути себе у якості такого хворого. Щоб дихати, цим людям потрібно не лише повітря, а й дорогоцінні ліки. Це щомісяця майже 10 тисяч гривень на одну людину. Без ліків прожити хворий може максимум 3 роки. Держава таким пацієнтам ніяк не допомагає. Люди благають прийняти та профінансувати державну програму по боротьбі із легеневою гіпертензією. Для її виконання щороку потрібно лише 40 мільйонів гривень. Мы не считаем, что для государства это такая астрономическая сумма. Если не будет государственной программы, которая будет заботиться о наших пациентах, будет обеспечивать их всеми необходимыми лекарствами, то наши пациенты просто умрут. Ліки я приймаю постійно, так, і без них жити не можна. Лікування досить дороге, я навіть не знаю. Я надіюся, що все-таки наше прохання, наші ці акції все-таки дійдуть до відповідних органів і вони нам допоможуть.
Поєдинок, що об'єднав всю Україну у Полтаві, відбувся фінал Кубка України з футболу. «Динамо» перемогло донецький «Шахтар», що стало своєрідною сенсацією. Киянам це не вдавалося дуже довго. А Кубок України вони взагалі тримали в руках в останні 7 років тому. Зафіксували й особисті рекорди. Воротар киян Олександр Шовковський зіграв у 10-му фінальному кубковому матчі. А Сергій Ребров тепер має Кубок України і як гравець, і як тренер. Проте навіть не результат матчу був головним. Фактично за день Полтава організувала гру на найвищому рівні. Вболівальники, присутність на яких на матчі до останнього не передбачалася, показали надзвичайне єднання та дисципліну, розповідає Тарас Корнієнко. За 2 години до гри на Соборній площі у Полтаві сотні ультрас. Фанати «Динамо» та «Шахтаря» забули про ворожнечу та пішли спільним маршем до стадіону, аби вчергове на весь голос заявити про єдність України. Фінал Кубка України між «Динамо» та «Шахтарем» зібрав на стадіоні фанатів не лише цих 2 команд. До Полтави приїхали вболівальники з різних куточків України, аби в тому числі на стадіоні заявити, що Україна єдина. Мені все одно, що виграє «Шахтер», «Динамо» Київ. Саме головне, щоб була єдна Україна. А це за кілька хвилин до матчу. Звичайні українці з різних міст та селищ, попри статус клубного поєдинку, йдуть на стадіон у Полтаві з прапорами України. Кожен вболіватиме за свою команду. Однак, схоже, результат матчу для фанатів не головне. Ми будемо і не проти, якщо київляні виграють. Абсолютно. Пусть Сережа Рєбров останеться тренером. Да. Рєбров наш донецьканин, ми готові. В принципі, не проти. Сергію Реброву вдалося виграти для «Динамо» перший трофей за останні 3 роки. 2011-го саме у Полтаві «Динамо» обіграло «Шахтар» у матчі за Суперкубок України. Тепер перемога 2-1 над донечанами у Кубку України, який кияни востаннє вигравали 7 років тому. Натомість, за підсумками сезону, гірників чергово взяли гору у чемпіонаті України. Вболівальники показали, як потрібно себе поводити на стадіоні і як потрібно підтримувати свої команди. Так що, перш за все, аплодисменти заслуговують фанати. А футболісти більше з'ясовували стосунки, ніж грали. Після того, як ми поблагодарили своїх болельщиків, також пішли поблагодарити донецьких болельщиків. Зараз вся Україна якби об'єднається, і для нас це не зазорно. Кубок України повертається до Києва. У Полтаві можуть пишатися, що фактично за добу організували матч такого рівня. День у місті пройшов без провокацій та конфліктів. Тарас Корнієнко, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». Тут виховують справжніх янголів. Хор хлопчиків та юнаків імені Левка Ревуцького святкує 25 років. За цей час колектив об'їздив з гастролями чи не весь світ. Змагався на різних конкурсах та фестивалях, співали юнаки і у Ватикані для папи Івана Павла ІІ, розповідає Ольга Семак. Дайте звук! Хор хлопчиків – явище в культурному світі непересічне. Дівчачі хори не викликають такого захоплення. На відміну від дівчинки, хлопчик в дитинстві має цікавіший тембр та неповторний резонанс. Століттями європейські церкви змагалися, чий хлоп'ячий хор кращий. Вот этот их голос абсолютно неповторимый, особого тембра, который создает вот эту вот, ну, ангельскую красоту. Вот поэтому его и ценят. Триває янгольський спів недовго. У 12, найпізніше в 14. Хлоп'ячий голос мутує і стає звичайним. Владислав якраз переживає період мутації. Трагедії з цього не робить і півня на сцені не дає. Я не переживаю нічого страшного. Ну, звичайно, я вже не той, коли як був маленький, але все одно. Якщо ти підготовлений, якщо ти себе кожного дня перевіряєш, то ти знаєш, які в тебе ноти ти можеш співати, які не можеш. І тому ти стараєшся, ну, не пускати цих петухів. Диригентка Аїда Зайцева плекає цей колектив від самого початку. Скаржиться, знайти гарні голоси сьогодні – великий клопіт. Останні кілька років в неї немає гарних солістів на кшталт Робертіно Лореті чи зірки великого дитячого хору СРСР Сергія Парамонова. Ходимо по школам, самі іщемо дітей, уговорюємо батьків, тому що не всі батьки хочуть віддавати в хор. Їм це не цікаво, мабуть. Тому це дуже складна задача – набрати в хор мальчиків дітей. До неї приходять в 4 роки, а прощається у 30, а то й у 35. 20 років тому до хору шокувалася черга охочих. Зайцева каже, більшості сучасних українців не збагнути. Хоровий спів – це цілковито ексклюзивна можливість долучити дитину до іншого, набагато виразнішого світу, ніж сучасна комп'ютерна реальність. Естетичне виховання для дитини – це дуже важливий момент в житті. А це облагораживає, це очищає навіть мозок. На ювілей хору прийшли його вихованці. Василь співав тут майже
майже 35 років. Хімік за фахом, він каже, в цьому колективі все його життя. І хоча спів – це всього лише хобі, співає він кожного дня. І не лише в душі. Ні, в душі ні. Ми з друзями ми зустрічаємося з усіми, з хору хлопцями, з ними співаємо. Може там чарку вип'яти, та можемо заспівати до ранку. Випускники хору підготували сюрприз – багатоголосний грузинський народний розпів. Для всіх вихованців хору у певний момент життя це особливий твір. Хлопчики завжди зростають і хочуть бути швидше чоловіками, юнаками. І тому от всередині колективу навіть такі ніби от розмови між хлопчиками, що вони хочуть вирости, щоб співати грузинські. Тобто співати грузинські – це вже ніби як певний знак того, що ти вирішив. Ольга Симак, Олександр Назаренко, «Факти ICTV». На Закарпатті в розпалі сезон полуниці. Через ранню і сонячну весну ягоди поспіли набагато раніше, ніж торік. Великі, соковиті, солодкі. Найбільші плантації полуниці у закарпатському селі Широке. Тут її вирощують ще з діда-прадіда та годують чи не всю Україну. Полуничний бізнес – основний заробіток селян. Щодня у Широкому збирають сотні тонн запашної ягоди. Цього року врожай буде щедрим. Закарпатська полуниця – корисна, запашна і стигла. У відкритому ґрунті села Широкого ця ягода дозріває найшвидше в Україні. Їй подобається тутешній клімат і багато сонця. Полуницею в селі засаджено сотні гектарів. Ягоди великі і солодкі. Тепла весна налила їх соком. Цього року урожай показує дуже гарний. І не було таких сильних морозів, були два приморозки невеличкі, які нас минули. 46-річний Богдан Староста вирощує соковиту ягоду все життя. Понад 30 соток землі засадив полуницю елітних сортів з Голландії, Австрії та Німеччини. Технологія вирощування європейська, тож і врожай щедрий. Землю під полуницею вкривають протибур'яною плівкою. Від морозів і граду ягоду захищають спеціальним агроволокном. До кожного куща підведена крапля. Капельне зрощування. Капельниця ставиться під низ, під плівку. Краник, труба з резервуара тепла, теплинка, водичка подається сюди. І вечірній, ранішній час можна поливати, тому що часто буває засуха. І обов'язково без цієї технології важко виростити таку красиву клубніку. Полуниця потребує догляду цілий рік. Восени засадять розсаду, грядки треба удобрити перегноєм. Якщо все так зробити, ягоду навіть не миючи, можна сміливо їсти з городу. Да, наша клубніка екологічно чиста, такої клубніки, як в Широкому, немає. Всі працюють, мама, тато. Від малого до великого. Також, якщо не встигаємо, то ще йдуть допомагати люди, другі, інші. У нас заробіток. Основний заробіток – це в Широкому клубнік. А все заключається, як кажуть, у грошах. Першу полуницю у теплицях Широкого збирали ще місяць тому. Тепер масове дозрівання вітамінної ягоди. Щодня у пік сезону одна сім'я збирає сотні кілометрів урожаю. Закарпатською полуницею ласують по всій Україні. Географія дуже широка, значить, від Закарпаття, Київ. Значить, були часи, коли навіть і в Прибалтику возили, і в Білорусь. Може, дасть Бог, що будемо і Європу, якщо доживемо до безвізового режиму, так що нас люди підприємливі, так що, думаю, у швидкому майбутньому ми будемо в Європу возити. Полуничний сезон триватиме ще до середини червня. Перші ягоди коштували 80 гривень за кілограм, тепер 30. Щодня ціна стрімко падатиме. Останні ягідки на кущі найсмачніші. Вони дрібні, зате солодкі, як мед. Саме з них найкраще готувати варення і джем. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV». Шоколадного Путіна відтепер можна купити у Львові. На вибір два. Перший – з короною, у ватнику та у лаптях, і з бомбою за спиною. Другий – солодкий Путін має шапку Наполеона, однак одягнутий у гамівну сорочку. Незабаром майстри планують презентувати російського очільника і в інших іпостасях. Усі смаколики ручної роботи, виготовлені з чорного та молочного шоколаду. Кондитери жартома кажуть, шоколадний Путін – це відповідь Львова на агресію в Росії. Купити шоколадку можна за 30 гривень.
якийсь свій негатив, якийсь з цими всіми подіями всередині на громади, все його так назовні випустити, ну і його погризти, покусати, поламати. Коли ти вже маєш свого маленького Путіна, то ти можеш реагувати вже, власне, так, як ти хочеш. Тобто той, хто його не любить, може відкусувати там руки, ноги, голови. Та той, хто любить, так як ми побачили, там є такі на сході України, то можуть його облизувати, обсмоктувати. Наразі це усі факти. Читайте і дивіться нас на сайті, адреса на ваших екранах. Гарного дня. До зустрічі.